На Волині побував лідер Соціалістичної партії України Ілля Кива. Він вшанував загиблих бійців АТО. Наша обов'язність на цих подвигах виховувати своїх дітей. Члени обласного осередку соцпартії підготували своєму лідеру екскурсію до музею Волинської ікони, а на завершення подарували йому точну копію ікони Холмської Божої Матері. Щоб ви мали згадку про Луцьк, і щоб буде тяжко, ми до неї помолитися, щоб вона вам допомагала, так як допомагала багато років різним людям. Іллі Ківі розповіли про поневіряння, які зазнала ікона Холмської Божої Матері за 8 століть, де її і хто переховував, і як вона нарешті потрапила до музею у Луцьку. Може, це і є якраз той час, коли ми повинні зрозуміти, що ми маємо і що ми повинні робити для того, щоб, як ця ікона, повернулася і відродилася наша земля. Вже під час прес-конференції Ілля Кива розповів, як так сталося його життя, що довелося йти у політику. Найперше зазначив, що, на відміну від деяких українських політиків, почав вчити мову. Коли Совєтський Союз розпався, многое изменилось. И вы знаете как, одну родину забрали у нас, а другой родины не дали. Нас не учили відчувати себе українцем. Нас не вчили цьому. Я вибачаюсь, я мову свого рідного народу почав вивчати, коли мені було вже 38 років. Ілля Кива, який працював в правоохоронних органах і знає ситуацію зсередини, переконаний, що війна, безлад і хаос не зникнуть із цією владою. Саме для наведення порядку і пішов у політику. Каже, що найближчими йому є ідеї соціалізму, саме європейського, а не споплюженого на пострадянському просторі, бо він є релігійною людиною, а не атеїстом. Саме соціаліст Шарль де Голь відбудував післявоєнну Францію, а Норвегія і Швеція, які сповідують ці політичні ідеали, мають одні з найпотужніших економік світу.